Слава нації, шановне панство, наша сьогоднішня розмова не дуже приємна для мене, вона має особистісний характер, але якщо б вона справді мала вузько особистісний характер, то я б її не порушувала. Йдеться про те, що у відкритому інформаційному просторі один із членів партії Національного корпусу, була у нас така партія Національний, як вона називалася? Національний корпус, десь що? Та, яка так служила Авакову. Так от, один із представників цієї політичної сили Нацкорпусу брутально висловився на мою адресу. Дозвольте вам це зачитати. «Ніхто тобі не давав права відкривати рот в сторону бойців Азова, третій штурмової или любого другого підрозділення української армії, поэтому просто іди ти», далі не буду озвучувати, «правоохоронним органам вже давно час звернути увагу на діяльність цієї конченої далі брудний матюк, яка розколює українське суспільство за ФСБшними методичками». Ось це сказав один із представників цього Нацкорпусу. Прізвище його починається на букву Ж, я не маю наміру його вимовляти, тому що це після цього мені треба робити санацію уст. Я, звісно, звернулася до різних установ, саме до Нацгвардії України. Я звернулася, ось моє звернення до Нацгвардії України, ми вам його покажемо ще краще. Далі я також звернулася до Головного управління морально-психологічного забезпечення Збройних сил, а також я звернулася до Міністерства оборони України, аби ці інституції дали морально-етичну оцінку ось таким висловлюванням офіцера Нацгвардії, яка спільно з Збройними силами боронить нашу з вами державу, і чи місце таким офіцерам і партійним діятелям у відповідних структурах. І якщо би, шановне панство, відповіді мали адекватний характер на публічне вживання мату на адресу пані, то я б цієї теми не порушувала. А оскільки відповіді мають абсолютно неадекватний характер, то я змушена поділитися з вами цим ідіотизмом. Отже, що мені відповіли із так званої, із Східного територіального управління Національної гвардії України? Мені розповідають у цьому документі на трьох сторінках, ну добре, на двох. Я не розумію, для чого писати на двох сторінках, коли можна би було в одному абзаці просто написати: «Вибачте за те, що офіцер Збройних сил України в публічному просторі використав брудну лайку на вашу адресу». Ні, чомусь представник Східного територіального управління, назву вам його прізвище, Антон Верховенко, розповідає мені, про що ви думаєте, що офіцер – це взірець вірності вітчизні, глибокої поваги до символів держави. Даний офіцер, даний – це так, якби мені хтось оцього офіцера на букву Ж дав. Правда? Мені таке не треба. Мені таке не потрібне. Отже, даний офіцер є достойним громадянином своєї країни, який неодноразово доводив свій патріотизм конкретними діями проти батьків. Я хіба про це питаю? Мене це не цікавить, що цей чоловік робив. Мене цікавить, яку ви даєте оцінку, коли ця людина в публічному просторі вживає брудну лайку. І більше нічого. Далі, у зазначеному пані Фаріон інтерв'ю, тут ще один є такий самий цікавий, як оцей на букву С, З, тут якийсь ще на букву К. Останній висловив свою думку і припущення. А це остання думка, це також була брутальний випад на мою адресу. Далі мені чомусь оцей чоловік на прізвище Верховенко розповідає, згідно статті Конституції України, видно, хлопці в школі не вчив. І не знаєш, що українською мовою правильно сказати відповідно до «згідно з». В Україні гарантується вільний розвиток і використання і захист російської мови. Чуєте? Це людина, яка представляє Національну гвардію України в час московсько-української війни. Мені, докторові наук,
спеціалістові з діахронної соціолінгвістики розповідає про те, що наша конституція захищає російську мову і інші мови національних меншин України. Тобто це найосновніша вада нашої конституції, і нам треба цю 10-ту статтю конституції змінювати і негайно вилучати звідти поняття захисту російської мови. Скажіть, будь ласка, в Московії є така стаття, де написано, що московити захищають українську мову? Тобто виявляється, що мені пише просто типовий раб, який не вийшов з совкової залежності. Тому він захищає ось цього матюкальника, який, до речі, за віком такий самий, як моя дитина і як мій зять. То він свою матір також матюкає публічно чи так тихенько десь в хаті. Далі на що ще покликається якийсь Антон Верховенко, який є тимчасово ВО начальника Східного територіального управління Національної гвардії України. Це щоб ми розуміли, хто працює в ось тих структурах, які сьогодні є обличчям України. Тому що саме від тих людей максимально залежить те, яким буде вислід дій на фронті. Далі, згідно 10-ї конституції, статті Конституції України, виявляється, мені цитують цю статтю не тому, що вона захищає українську мову. Мені цю статтю цитують через те, що вона з огляду на надскладні обставини голосування за Конституцію в 96-му році змушені були туди завести поняття руського язика. І врешті-решт російська мова в Україні стала підставою для війни. Далі, відповідно до частини 1 статті 15 Закону України про забезпечення функціонування української мови, мовою нормативних актів, документації. Пане Верховенко, для чого ви мені це пишете? Я до вас зверталася, чи до ще якогось іншого чиновника, щоб ви дали оцінку морально-етичну брудному матові. А ви покликаєтеся на 15 статтю Закону про функціонування української мови. А чого ви не покликаєтеся на статтю 13, де йдеться про те, що в Збройних силах України державна мова яка? Українська. Отже, нема межі нікчемства цьому паперові, який я отримала, задрукований папір на двох сторінках, де нема відповіді, як оцінюють у Національній гвардії України офіцера, який публічно матюкає пані тільки через те, що вона вимагає, аби публічно всі спілкувалися у Збройних силах України і не лише в Збройних силах України, а у всіх інших формуваннях, якою мовою державною. Чому? Тому що є закон про Збройні Сили України. І тому що є закон про функціонування української мови. І тому що у нас єдина державна мова українська. Далі. Відповідь, яку я отримала від пана Владислава Клочкова. Хто такий пан Владислав Клочков? Я рада познайомитися з такими представниками, які працюють у царині морально-психологічного забезпечення Збройних Сил України. Генерал-майор. Начальник головного управління. Що мені відповідає цей начальник головного управління, який би мав дати оцінку брудної лексики в устах офіцера? Він мені чомусь каже, що відповідно до частини 4 статті 32 Конституції України кожному гарантується судовий захист права спростовувати недостовірну інформацію про себе і членів своєї сім'ї. Цома п'єрнік до вітрака, кажуть поляки. На городі бузина, а в Києві дядько, кажуть українці. Далі цей Клочков мені чомусь пише про статтю 10 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, відповідно до якого кожен має право на свободу вираження поглядів. Тобто свобода вираження поглядів в Україні офіцера полягає в тому, щоби публічно пані послати в інформаційному просторі. Так, пане Клочков, дайте мені відповідь на це моє запитання, як начальник головного управління морально-психологічного забезпечення Збройних сил. Далі цитує мені ще цей пан. Статтю 201 Цивільного кодексу України передбачено, що честь, гідність і ділова репутація є особистими немайновими благами, які охороняються цивільним законодавством. На городі бузина, а в Києві батько. Який це має стосунок до проблеми, яку я порушила у відкритому зверненні, і до того, що у наших силових структурах працюють люди з дуже низьким рівнем морально-етичної культури. Чим це все завершується? Завершується те, що
Цей брудні мати, висловлені, на мою думку, на думку ось цього собі Клочкова, є не чим іншим, як оціночними судженнями. І ось цей чоловік знову вириває з закону України про інформацію. Ніхто не може бути притягнутий до відповідальності за висловлення оціночних суджень. Тобто говоріть все, що завгодно, як завгодно, бо до відповідальності притягнуть тільки кого? Ірину Фаріон. І її трактування того, що у війську треба говорити українською мовою, це не є оціночне судження, на думку деяких наших політичних недоумків. І проти Ірини Фаріон треба відкрити відразу 4 кримінальні провадження. А вже другий документ виправдує в брутальний, дикий, невідповідний спосіб глупого матюкальника. Чудесно. І чим це все завершується? Це завершується, якщо суб'єктивну думку висловлено в брутальній, та ви що? В брутальній, принизливій чи непристойній формі, що принижує гідність, честь та ділову репутацію на особу, яка таким чином та у такий спосіб висловила думку або поцінку, може бути покладено обов'язок відшкодувати завдану моральну шкоду. То ви поклали цей обов'язок, аби він чи воно відшкодувало цю моральну шкоду? Що ви мені це написали? На вашу думку, я не вмію читати це з законів? Ви виставили себе, пане Клочков, на абсолютне і повне посміховисько. І це дуже добре, щоб люди знали, хто працює у тих структурах, які потребують негайної зміни і реформування. Тому не випадково пан Залужний, як відомо мені із внутрішніх джерел, вимагав скасувати ось це морально-психологічне забезпечення Збройних сил України і наповнити його зовсім іншим змістом. Це не має бути морально-психологічне забезпечення, це має бути ідеологічний вишкіл кожної людини і, звісно, що морально-етичний вишкіл. Отже, ви, пане Клочков, чи як там прізвище, ви підписали собі вирок тим документом, який я максимально буду ширити у всіх можливих для мене інформаційних ресурсах. І нарешті останній папірець, який я отримала від Міністерства оборони України з військової частини. З військової частини, я так зрозуміла, цієї військової частини, де служить ось цей матюкальник на букву «Ж», а йому підспівує ще один з брутальною лексикою на букву «К». Це мені підписує їхній командир, прізвище його Білецький, здається, чи як, де він єдиний, порівняно з тими двома паперами, каже, що порушень статутів Збройних сил України та військової присяги в діях військовослужбовця Жоріна не вбачається. Ну, очевидно, цей керівник не вчив української мови, бо для української мови не характерні пасивні конструкції. Для української мови характерні конструкції з чітко вираженою особою, тобто не вбачаємо, а не вбачається. А далі йде вершина аморальності цієї людини, яка це підписала. Тому кожен офіцер має право порушити питання щодо товариського розбору моральної провини офіцера тієї військової частини, у якій перебуває на службі. А це для чого мені це? Та хай собі порушують один перед одним, бо зна що. Я вам чітко ставила запитання і формулювала проблему. Брутальна лексика в публічному просторі на адресу пані. Які ви, хлопці, малі, здрібніві, нікчемні, примітивні, безвольні, слабосилі. Я рада, що я отримала саме такі відповіді, бо ви показали своє обличчя абсолютно і сповна. І саме на це ваше обличчя буде спрямована максимальна моя інформаційна відкритість, щоб вас бачили і знали, хто ви і чим ви дихаєте. Ви настільки слабкі, що ви не здатні публічно попросити пробачення за те, що блюєте в криницю, з якої п'єте воду. Дякую, шановне панство, що ви слухали увесь цей жах, але ми повинні розуміти, що відбувається всередині відповідних формувань, бо якщо всередині така біда, то нам дуже складно перемагати назовні. Слава нації, смерть ворогам!